Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні! В неділю, 27 жовтня, поранені військові та їх побратими продовжують говорити про несправедливість. Страх Олександра говорить наступне далі мовою оригіналу. Доброго дня, з вами Страх Олександр, військовий лікар. Розмовляємо, продовжуємо розмовляти про політику. Про те, що ту владу, яка зараз є, біля керма треба міняти. Я виклав попереднє відео, пояснив, кого б я хотів би бачити. Було багато коментарів. Наприклад, пропонують, люди кажуть, до влади повинні прийти націоналісти. А як визначити, хто націоналіст, а хто ні? У кого красивіша вишиванка? Чи у кого більш чиста українська мова? Чи може у нього прізвище якесь таке українське? До влади повинні прийти професіонали. Так ми це вже проходили. У кожній владі якісь професіонали, які дуже швидко, професійно утворюють схеми, які їх збагачують. До влади повинні прийти чесні люди, які люблять людей. А як визначити, хто кого любить, наскільки любить, як допомагає країні? По транзакціям, скільки він донатить на ЗСУ? Ви знаєте, я цю полеміку прикрив би одним буквально висловом. Ти наскільки ти націоналіст? Наскільки ти любиш свою країну? Наскільки ти любиш людей цієї країни? Визначається одним буквально рухом. Приходом в ТЦК і зарахуванням Збройні сили України. З великою вирогідністю потім мати штурми посадок, розмінування, полон і багато-багато всього. Тільки ті, хто реально пішли на ризики, які втратили своє здоров'я, довели своїми діями, наскільки вони люблять цю країну і вірять в її майбутнє, бо людина, яка не вірить, вона б не пішла в армію. В це ЗСУ, яке, на жаль, в 24-му році вже перетворилось просто в паперову армію, де є вся солдафонщина і все-все-все, про що не дуже хочеться говорити. І вони туди пішли. Це люди з двома вищими освітами, які могли б гроші заробляти собі для сім'ї, які могли виїхати в будь-який момент, знайти способи, це можливо, але вони пішли і захищали. І зробили все, що від них залежало, щоб ця країна розквітла. Оце реальний доказ націоналізму, любові до людей і своїх намірів. Тому я ще раз підкреслюю, я вважаю, і мої однодумці теж вважають так, що до влади по максимуму повинні прийти військові. Звісно, будуть виключення, бо є дуже специфічні сфери, де серед військових просто може не знайтись людини. Але враховуючи, що у нас в армії воюють всі представники всіх спеціальностей, знайти можна буде. Звісно, що ми будемо їх перевіряти на адекватність, бо ПТСР ніхто не відміняв. На їх історію, можливо, вони до війни були в Партії регіонів чи ще десь. І так далі. Це все буде. І поліграф буде. Все це буде. Не збираємось ми просто за критерієм військовий брати всіх підряд. Але це бажаний, дуже бажаний критерій, який треба використовувати. Коли людина взяла, підняла свою сраку і пішла на ці ризики. Знаєте, як ми називаємо зараз ЗСУ? На третьому році війни.
Тюрма. Тюрма. Що не так? Так і є. І ми цю лямку тягнемо. Ми через себе переступили. Тому ще раз підкреслюю. Це є реальний доказ любові до своєї країни і до кожного українця. Я вже не кажу за каліцтво, важкі поранення чи втрата життя. На жаль, ті, хто втратили життя, не зможуть приймати участі в політичних процесах. На жаль, таких багато. Дякую вам за увагу. Хочу, щоб ви зрозуміли посил, як кажуть, меседж до вас. Кого треба обирати? Що є головним критерієм? Дякую за увагу. Разом до перемоги. Все тільки починається. Бажаю міцного. Друзі, всі ви знаєте про дію Кримінального кодексу України по відношенню до звичайних злодюг та крадіїв. Спіймали і одразу посадили за грати. Кримінальний кодекс до звичайних людей дуже і дуже дієвий. І це факт. Друзі, у нас при владі мародери та корупціонери, яких навіть і ловити не треба. Не буду навіть казати про їхні злочини, ви і так все знаєте. Хочу лише сказати, що ми, народ України, маємо з ними робити. Так ось, в умовах війни влада мародерів та корупціонерів разом з усією опозицією, цими старими зрадниками та шахраями, в час, коли цивільне населення воює та гине на усіх фронтах, вони разом грабують державу та цілеспрямовано знищують економіку країни. Це навіть не кажу про явні факти зради та знищення населення України. Це трохи інша тема. Так ось, влада мародерів та корупціонерів на чолі із Зеленським розкрадають та розпродають наші з вами землі, підприємства, ресурси, заводи, пароходи та інше національне майно. І роблять це все так, нібито вони безстрашні і вхопили Бога за бороду. Ні, друзі, це не так. Це їм тільки так здається. Відповідати за злочини їм прийдеться. І повертати все, що вони накрали за період війни, їм прийдеться. Партія Гарант їх заставить це зробити, якщо вони не встигнуть злити всю Україну. Друзі, алгоритм протидії злочинності дуже простий. І кожен, хто розуміє, як працює правоохоронна та судова система, підтвердить, що має бути закон і має бути політична воля дотримання законодавства. Так ось, все те, що вони там понаприймали від нашого імені, все те, що вони понакрадали та привласнили, дуже швидко та легко можливо повернути назад в державу. Лише за умови дотримання нами декількох пунктів. По-перше, це єдність народу в питаннях покарання провладних злочинців. Ми маємо бути єдиними. По-друге, має відбутися очищення державної влади від усіх старих політиків та політичних сил. Ми маємо усвідомити раз і назавжди, що не будуть боротись з корупцією та іншими посадовими злочинами ті, хто є автором цих злочинів та всіх корупційних схем. Це про Порошенків, Тимошенків, Кулівлоба, Ляшків, Шляшків та інших мерзотників та паразитів нашої країни. Друзі, і третій пункт. Це політична воля прийняття законодавчого акту новим складом парламенту та затвердженого новим президентом про визнання теперішньої влади незаконною. Таких прецедентів в світі дуже-дуже багато. Тому ми маємо йти саме таким шляхом, і реалізувати це все ми з вами в змозі. Лише нам треба порозумнішати, бути більш відповідальними та не довіряти усім старим політикам та старим політичним силам. Порошенки, Тимошенки, Зеленські, Кулівлоба, Ляшки, Шляшки, Слуги, Голоса та інші представники олігархічних кланів мають раз і назавжди зникнути з політичної арени України. Бережіть себе. Вірте в ЗСУ. Слава Україні! Це не вперше, коли противник готує замах на керівників спецслужб та найвище політичне керівництво. Про інші спроби та кінцеву мету Кремля
Під час підготовки матеріалу використовувалася інформація з відкритих джерел, а також ексклюзивний коментар політолога Володимира Фесенка. Не перший замах. Ще на початку 2023 року видання «Індепендент» повідомило, що на життя Володимира Зеленського робили замах понад 12 разів. Як мінімум дві з них вдалося запобігти завдяки розвідданим США, які до Києва ще до повномасштабного вторгнення Росії особисто привіз директор ЦРУ Вільям Бернс. А сам Зеленський у листопаді 2023 року говорив, що пережив 5 замахів на своє життя. У березні 2024 року керівник розслідувачів Bellingcat Христо Грозєв розповів, що Кремль ще до війни вислав в Україну елітні підрозділи диверсантів, які вже під час вторгнення мали захопити урядовий квартал і вбити найвище керівництво країни. Диверсанти зайшли в Україну з Білорусі, частині з них вдалося потрапити до Києва. За словами Грозєва, це були ті самі люди, які підірвали склади в Чехії, Болгарії, отруїли болгарського бізнесмена Ємельяна Гебрева, а також Сергія та Юлію Скрипалів. Очевидно, йшлося про Олександра Петрова та Руслана Боширова. Їхні плани вдалося зірвати, тому їх настрої змінилися. Вони перестали вірити у здійснення своїх планів і дедалі частіше критикували своє керівництво за погано сплановані операції. Частину диверсійної групи було ліквідовано, решта пішла в тил. Про те, що на Зеленського готували замах, заявив голова ГУР Кирило Буданов. За його словами, російські спецслужби всерйоз ретельно планували, проводили підготовчі заходи. Але, очевидно, мети їм не вдалося досягти через ефективну роботу українських спецслужб. Сам Буданов також неодноразово заявляв, що росіяни готують на нього замах. Про останню спробу, до якої російська авіація залучила людей з України, він заявив 22 квітня, зазначивши, що у Кремля нічого не вийде. Це на користь росіян, це правда. Вони планують залучення людей і тут. Це нормальна оперативна для них робота, продовжив Кирило Буданов. Загалом відомо про 10 спроб ліквідувати главу українського ГУР, про що говорив представник ГУР Міноборони Андрій Юсов. За його словами, одна зі спроб була тоді, коли росіяни вдарили ракетою в офіс ГУР. Загалом сумарно більше 10. Це з 2014 року. Незважаючи на ці численні замахи ГУР Міноборони, ні на одну годину, ні на одну хвилину не припиняло своєї діяльності. Усі працювали також і в місці постійної дислокації відомства. Це ж стосується командира та всієї команди, сказав Юсов. До цих подій у грудні 2022 року в СБУ заявили, що запобігли спробі замаху на вбивство Буданова та тодішнього голови Міністерства оборони Олексія Резнікова. За словами голови Служби безпеки Василя Малюка, росіяни постійно працюють над тим, щоб втілити свої плани у життя. Працюють вони не тільки на мене, а на багатьох високопосадовців у нашій країні. Відносно нещодавно була підготовка замаху на мого побратима Кирила Буданова та міністра оборони Резнікова, розповів Малюк. За його словами, росіяни відправили в Україну виконавця. А до цього росіяни ставили перевірочне завдання існуючій ворожій агентурі в країні з ліквідації одного військовослужбовця. Однак він не сказав, про кого йдеться. Для початку вони платили 100 тисяч доларів, щоб усе це почати, а вже під час цього ми їх затримали. Заїжджав він через третю країну. Таких історій не одна, їх до 10, зазначив Малюк. На початку серпня 2022 року в СБУ доповіли, що затримали кілерів, які планували вбивство Буданова та Резнікова. Групу людей, які готували замах, сформували кадрові співробітники військової розвідки Росії. До складу групи увійшов мешканець тимчасово окупованого Луганська. За завданням Москви він шукав кілера для вбивств на замовлення. СБУ затримала групу у Ковелі. У листопаді 2023 року в ГУР повідомили про те, що дружину Кирила Буданова Мар'яну отруїли важкими металами. Масштабний замах 7 травня в СБУ повідомили, що запобігли масштабному замаху росіян не лише на президента, а й на керівництво силових відомств. Цього разу у Кремлі вирішили залучити до свого плану співробітників УДО, які зливали російським спецслужбам секретну інформацію про переміщення представників української влади та силовиків. За інформацією співрозмовників РБК «Україна», в операції брав участь начальник одного із департаментів УДО Андрій Гук. Буданова росіяни планували ліквідувати перед Великоднем. За планом Кремля, завербований агент мав спостерігати за переміщеннями Буданова, передати координати будинку глави ГУР, і вже за цим місцем росіяни мали вдарити ракетою.
В опублікованій СБУ розмові куратора Кротів ФСБ Дмитра Перліна та агента перший говорить про те, що по дому Буданова має бути здійснено потрійний удар як сендвіч – ракетою, дроном та ще однією ракетою. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом! Слава Україні!